18 років без світла. З початку цього століття на вулиці Полині у селищі Краснопілля не було жодного вуличного ліхтаря. Наразі комунальники проводять реконструкцію мереж зовнішнього освітлення. У результаті на вулиці має з'явитися 17 світлоточок. Це сучасні натріосвітильники, що дозволяють економити електроенергію. Роботи також виконують на вулиці 40-го. Тут модернізують уже існуюче освітлення. Усього до кінця року 21 вулиця у Краснопіллі буде з новими світильниками. Проведені роботи по демонтажу старих сітей, трьохпровідної воздушної лінії, які вже устарели, морально їх обслуговувати тяжело. Короткі замикання часто відбуваються. І на їх місці змонтується новий самонесучий провод СІП, який зарекомендував себе намного краще і довговічніше.